блока у захисті. Беситів все ж таки закидає. Ішкін біжить у захист і зараз не зміг допомогти. Не зміг заватити його Ріги. А тут дуже класно у цій залі видно жовта зона. Оце Дмитро Горіга, також третій м'яч для нього. 6-9. Боротьба, подивіться, яка, ну і полять. Хоч у нього інше дещо завдання. Ух, який зараз потужний м'яч. Ну і все, виходить сьомий у мотора. Потужний кидок у лівий кут. Горіга в п'ятий відзначається. Ну і чекають. Буде тепліше і буде краще для техніки. Ну а це черговий м'яч від Горіги. Вже Донцов віддав передачу, не став атакувати, ну а тут... Але треба дограти, друже, 3 хвилини ще залишається. Хороший кідок від Дмитра Горіги після 12 лютого. Двічі з мотором, двічі з Донбасом. Ну і хто там буде четвертим? Ох, який потужний кидок. Горіга знову.